На піску воно зручніше. Люди будуть думати, що це дитячий садочок. Якщо так виходить в одному рівні. Якщо робити тут на 4 угла, то тут у нас виходить дві розуклоночки маленьких треба робити. Правильно? А якщо робити два рівня криша, каньон. Ну там же теж криша це буде двошкатна на тому. Ні, там не буде, там дивіться що. А, ну це ж. Там буде зараз залито. А, оце буде залито, як перекриття буде. Як перекриття буде. Да. Залито. Із заливки ставимо закладні. Можна на 8 ступів, щоб 8-градний був. Можна на 4. І воно там буде не закрите. Отакі просто прийоми будуть. Звільниться. Ескізу немає? О, проєкту? Є, похоже. Воно писать, я покажу. Ось дивіться. Ось воно. Ось криша. Оце ось більше, бачите криша. Ось наше друге, третє може, ну, в принципі, тут я хочу, це можу зробити. Тут так само, бачите, так буде пусте якось. Це я походу фотографію з інтересом. Ось воно як вид з тої сторони розмістити, що правильно входить. Ну що? Ну а тут як полухати? Ну це ескіз. Це ескіз. Ти починаєш як оце глаза бояться, а руки роблять. Та ж, ну, завжди так було, є. Діло нове, якби. Ну, там нема нічого. Тут, ну, це, розумієте, це не хто знає що. Це з дерева. Ні, я знаю. Саму кришу ви хочете так, як... Дивіться, я не можу. Можна? Можна, звісно. Ну, там це чотирьохскаткою робити эту шатрову кришу, обикновенно. А потім срізати вже під восьмигранник там. Так. Да. Це шатрова криша. Восьмигранник і все. Це така, як у мене. Все. На цьому. Спочатку зав'язувати от обикновенну шатрову кришу. Ось тут дзвіниця, бачите, дзвіниця. Дзвіниця. Ось дзвіниці, ось тут перекриття. Ось тут у перекритті тільки така дирка із бортиком, щоб вода туди не затікала. Поняли? Понятно. Кришка закривається. Кришка відкривається вгору. Желізна яка щека, щоб вийти і подзвонити там. Розумієте, це раз. І з тої виходять 8 ступів, які, на яких держиться купол. Все, більше нічого тут не треба. Не кришу, нічого, розумієте. Тільки купол сюди зробимо, що ну, побачимо. Ну так, ну так. Розумієте, це в процесі. І, ну, а тут понятно. А отут що зробити, хлопці? А от не принципіально, так як у вас на тому, що отут. Не принципіально. Ні, це. Наоброд, я так не хочу, бо це мені не подобається, як там. Ну, воно дав ці. Воно дало мені там. Почувачка не ровна, не красива. Розумієте, воно не дало, ну, погано. Оце ту.